Миколаєвець Євген Сватенко розповідає, що йому виповнилося 19 років, коли в Україні почалася Революція Гідності. Про події, що відбуваються в Києві, дізнався з теленовин. І разом із друзями поїхав до столиці, щоб приєднатися до студентів-протестувальників. Вийшли на Майдан Незалежності з приводу відміни євроінтеграції, шляху до зближення з Європейським Союзом. Побачив, як тогочасні представники спецпідрозділу «Беркут» б'ють демонстрантів, і мені здалося, що якщо сьогодні я це якось пройде повз мене, то завтра я можу бути тим студентом, якого будуть бити не за що. Євген Сватенко говорить, що учасником Євромайдану в Києві був 2 тижні. Коли дізнався, що в Миколаєві також організували місцевий Євромайдан, повернувся додому, щоб підтримати земляків. Це для мене був великий досвід, тому що до 13-го року я чомусь вважав себе росіянином. Коли почались такі на Майдані сутички, я зрозумів, що Україна має трошки іншу культуру та іншу ментальність. І це якесь таке, мені здається, що не тільки для суспільства, але для мене якесь відродження ментальне. Докторка історичних наук Ольга Морозова розповіла, що учасники заходу «Вдячні за свободу» – це люди, які були очевидцями трагічних подій у Києві 7 років тому, люди, які брали чи беруть участь у бойових діях на сході України. Діляться люди з молодим поколінням своїм враженням. Чому? Що їх спонукає? Як треба захищати країну? Це найяскравіші приклади, це найкращі люди України. Організаторка заходу Ольга Морозова презентувала книги, співавторкою яких вона є. «Майдан від першої особи. Мистецтво на барикадах» та «Майдан від першої особи. Регіональний вимір». Тут зібрано фрагменти спогадів очевидців протестних акцій, що відбувалися в Україні з 21 листопада 2013 року до 22 лютого 2014 року і названі «Революцією гідності». Інтерв'ю зібрані Українським інститутом національної пам'яті в рамках проєкту «Майдан. Усна історія». В Києві створено на основі тих спогадів, які ми збирали, створено музей усних спогадів, музей Майдану. Там представлені ті відео, які ми зібрали, там представлений аудіоматеріал. І, в принципі, на сайті Українського інституту національної пам'яті будь-яка людина, якщо зайде на цей сайт інституту, може послухати і подивитись ті відео і аудіоспогади. Ольга Морозова каже, цю книгу видали, щоб сформувати уявлення про Євромайдан як про загальноукраїнське явище і розповісти про роль місцевих майданів. Випуск складається з 25 розділів за кількістю регіонів України. Розділи подають за назвами областей в алфавітному порядку. Ольга Морозова зібрала і впорядкувала свідчення учасників Миколаївського Євромайдану. Це жінки були, уявіть собі, будь ласка, які почали координувати всіх інших, консолідувати, давайте виходити і треба щось робити. Катя Стоколяс-Литвиненко брала з собою свою доньку, їй просто не було з ким залишити цю дитинку, не дивлячись на те, що це були події страшні. І всі ходили під таким ризиком, що не знали, чи дійдуть вони додому, знають всі, яка була реакція проти тих активістів Майдану. І ця дитинка потрапила в історію, бачите, вона загорнула та в прапор України з тризубом. Це неймовірно. Студентка 5-го курсу Тетяна Постриган каже, що про протестні рухи в областях під час Революції Гідності суспільство поінформоване менше, аніж про події, що відбувалися в столиці. Тому свою дипломну роботу студентка присвятила дослідженню подій, що пов'язані з Миколаївським Євромайданом. Коли ти так все перечитуєш і думаєш, що ось це люди, які там брали участь, вони твого віку, тобто вони хотіли якогось кращого майбутнього для себе, майбутнє для своїх дітей, тобто майбутнього для своєї країни. І це, звісно, дуже мотивує. І я, чесно, для себе вирішила, що якби таке відбувалось, наприклад, зараз, то я б, звісно, взяла б участь. Тетяна Бакоцька, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.